я глупая женщина в политике, не понимаю, но я очень хорошо понимаю психологию людей. То есть, ну, люди у власти, їм завжди дуже трудно. 17 листопада – один з найвизначальніших днів в історії сучасної Росії. В неділю на вулиці Берліна виходяться усі триколірні емігранти, щоб доєднатися до антивоєнного маршу проти Путіна, організованого опозицією у вигнанні. Серед прапороносців, нагадаю, Юлія Навальна, Ілля Яшин і Кара-Мурза молодший. Скільки доєднаються до лозунгів «Нєт Путіну», «Нєт війні в Україні» і «Свободу політзаключеним» – загадка, як і ефективність такої затії. Але згідно із даними з відкритих джерел, лише російськомовного населення Німеччини налічується близько 4 мільйонів. Із них близько 350 тисяч проживають саме у Берліні. Місію активно піарити антивоєнний марш поклали на мужні плечі вдови Навального – Юлії. Проводить автограф сесії, роздає інтерв'ю наліво і направо, у яких єдиним справедливим результатом війни називає виведення російських військ з України та поразку Росії. Щоправда, присутній невеличкий нюанс. Однако, по її мнению, сейчас уже очевидно, что этого не случится. Зате трапилося дещо інше. У Лісабоні на одній із найбільших IT-конференцій у світі Web Summit 2024 організатори запросили Юлію виголосити кілька промов, але не склалося завдяки українським активістам. They want. They are demanding the Google and Apple remove and... Під час спіча, який носив назву «Диктатори та цифрове інакомислення», Навальні включили сигнал повітряної тривоги. І доступно англійською пояснили, що не варто вкотре відмежовувати росіян від Путіна. Пролунали лозунги «Зупиніть Росію» та «Зупиніть війну». Доповідь завершити не вдалося, але й в бомбосховище Навальна не побігла. І ось як відреагували на цю акцію самі русські у чатиках. Это все равно, что Грету Тунберг троллить. Только тема тут куда серьезнее. Она ничего не делает, ФБК ничего не делает. Они ждут прекрасную Россию будущего. А не вся Россия за войну. 70% воюют из-за призыва. Якщо виходити із логіки коментаторів, то 30% їдуть бувати до України абсолютно добровільно, щоб вирішити власні фінансові проблеми. Якщо довіряти даним верстка, то станом на вересень протягом року кількість контрактників на Росії зросла у 6. І пов'язується зі збільшенням одноразових виплат при укладенні контракту із Міноборони РФ. Але, схоже, грошова мотивація на прикладі Москви та Московської області не працює. Тому взялися за закручування гайок. Призывникам в Москве начали рассылать уведомления о запрете выезда из страны. На скринах помітно, що московські військкомати розсилають сповіщення про те, що так званим призовникам погрожують заборонити покидати болото, якщо вони не стануть на облік вчасно. Згадуються інші обмеження. Це заборона розпоряджатися нерухомістю, отримувати закордонний паспорт, брати кредити, реєструвати транспортні засоби. Наскільки ці погрози реальні? На даний момент неявка у військкомат на Росії каралася штрафом до 30 тисяч рублів. Але ще 5 листопада воєнком Москви попередив – недалекий той час, що в якості покарання закриють кордони. І навіть ті, яких вдалося завербувати, нерідко кивають п'ятами на таксі. Напередодні режимних псів в Новосибірській області посеред ночі підняли на вуха. До 10 поліцейських автомобілів переслідували 10 дезертирів, які покинули одну із військових частин, щоб не брати участі у так званій СВО. На «Мираже» машинка работает. Одна, две, три, четыре, пять, шесть. Операція «Перехват» спрацювала частково. Із 10 втікачів вдалося виловити 4. Усі інші на таксі виїхали у сусідню Кемерівську область. До слова, якщо вірити проекту «Медіазона», станом на серпень лише за офіційними даними до судів надійшло близько 5 тисяч кримінальних справ про втечу із російської армії. Але із цієї ситуації є вихід. Потрапити у коло Вагнера, загриміти в російську боцегарню і згодом виборювати квиток на волю через фронт. Щоправда, невідомо, чи місця на усіх вистачить у колоніях, бо тепер на Росії можна отримати більше 5 років за звичайні приватні бесіди. На світлині 68-річна педіатриня Надежда Буянова,
яку засудили до 5,5 років колонії за поширення фейків про армію під час бесіди із відвідувачем поліклініки. За версією обвинувачення, лікар у розмові із вдовою 200-го російського головоріза назвала її колишнього чоловіка, цитую, «законною ціллю Збройних сил України». І начебто при цьому був присутній син вдови. Схожих справ, коли за статтею про фейки судили за особисті бесіди, загалом було зафіксовано до 5. І 2 фігурантів засудили до реальних термінів. Найцікавіший кейс мав місце у травні 2023-го, коли полковника Росгвардії Валерія Катовича засудили до 6 років колонії загального режиму за розмови із підлеглими. Декілька його підопічних, нагадаю, настукали начальство, що офіцер називав російську армію окупантами та агресорами. Але усе персонаж не завжди був таким свідомим. Катович, уродженець Харківщини, служив у внутрішніх військах України на території Криму. А у 2014-му без роздумів змінив присягу, перекинувся на бік окупантів, а опісля отримання паспорта із двоголовою на титулці отримав посаду начальника відділу закупівель Росгвардії. Словом, Катюзі по заслузі. Є чимала когорта росіян, які далекі від війни, від політики. Зате розуміють, яку важку ношу несе на собі цар. Вокс популі, глас народу із російських вулиць. Я глупая женщина в политике не понимаю, но я очень хорошо понимаю психологию людей. Прежде чем ругать власть, надо просто представить себя на их месте. І щоб середньостатистичний росіянин бодай на секунду не засумнівався у правильності рішень Путіна, ось ця вулична психологиня на прикладі історичних аналогій пояснила, чому на Росії соціум розділений на 2 касти – царяка і рабів. Анекдот, як свого часу намагалися скинути Івана Грозного. Іван Грозний спокійно встає з трона, спускається к нему, підводить його к трону, говорить: «Ванька, милий, зможеш Росії править лучше? Сядь». Короче, посидел, потупил какое-то время, и бух ему в ноги: «Батюшка, не погуби, ти царь, не я». Понимаете, вот такая вот история. Вот такая вот история, яка чітко дає зрозуміти, чому вже чверть століття на російському болоті влада не змінювана. І це ще не кінець. У монолозі був присутній фінальний акорд. З моєї точки зрения, надо желать їм добра, надо желать їм щастя. І вот те, хто вірить в Бога, надо за них молитися. Це дуже важливо. Даже, получается, Ким Чен Ину в Северной Корее. Знаете, ему тоже добра желать. Честно, вот хоть Гитлеру, хоть кто там у нас известный маньяк. Вбивця, маньяк, терорист – без особливої різниці, бо віра росіян у доброго та розсудливого царя непохитна. Це закладено в генетичному коді, просто частина менталітету народця. У доказ зустріч мешканців Курської області, які оплесками проводжали у відставку голову судді, який провалив евакуацію, на сцені з'явився курський губернатор Олексій Смірнов, який і оголосив про покарання винуватців. Але ж нагадаю, що ці самі куряни почали масово записувати звернення саме до Путіна після 3 місяців бездіяльності чинуш. Тепер ж після протестів у захваті аплодують відставці, а не вирішенню власних проблем. Уважаємий президент нашої великої і могущої країни Владимир Владимирович, вам обращаються жителі села Ольговка Кор'ївського району Курської області. Помогите, пожалуйста, нам з жильем. Нам негде жить. Нам настолько негде жить, что и даже возвращаться нам некуда. Уважаемый президент нашей страны Владимир Владимирович, сегодня мы, жители села Кремяна, Горницкого района, Курской области, пришли с тем, чтобы попросить помощи от вас. Непереможний народ, в якого у календарі з'явився ще один день Побєдобєсія. У російських школах протягом тижня пройшло щонайменше 70 заходів, присвячених конструктору АК-74 Михайлу Калашнікову, якому мало б стукнути 105 років.
І ні, школярів не просвітлювали, що Калашніков до створення автомату має ж таке відношення, як Путін до історії. Нагадаю, що приписують конструювання Хуго Шмейцеру, який свого часу трудився в Іжевську. А в рамках святкування до шкільних класів проволокли макети АК-74. Змусили дітей збирати та розбирати їх на швидкість. Інші малювали автомати. Комусь поталанило примірити на собі каску і бронежилети. Ось така от мілітаризація головного мозку на території Росіюшки. Це був Юрга Врищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.